Перше слово, я думаю, що буде вашим. Так, буде вашим. Але для початку, черкащанам я скажу, що для мене спочатку було найдавнішим слово «гвара». Ми відразу почали звертатися до Гугла Івановича. Тобто у вас вже розпочався квест зі слова «гвара», так? Так, так, так. Тому для тих, хто не знає, це така говірка, так би мовити, як вона перекладається іншими звичними, типу як діалект. Отже, розпочнемо ми з черкаських. Є таке у нас дуже цікаве слово, яке звучить однаково, але воно має дуже цікаве значення. Це слово «бовдур». Бовдур. Так, і це не лайка, зовсім не лайка. Так, бовдур. Ну, в нас так говорять на людину, яка не є дуже розумною. Ось, я тобі говорила, що дійсно так всі гадають. Але на Черкащині і центрально-східній частині України так називають димар. Тому, якщо ви робите собі десь в приватному будинку димар, і ви замовляєте його, краще сказати, зробіть мені бовдура, але не приводьте його з собою. Не ображайтесь, якщо так от будуть говорити. Так, наступне слово. Давайте, можливо, будемо в такому форматі. По слову, так. Так, по слову. Слоїк. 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 Так. Слоїк. Це ось має відношення до нашої попередньої рубрики, де ми готували. До речі, так. Це, не знаю, це слово, це річ, яка знайома майже всім господиням, не тільки господиням, мужчинам також. Вони її можна використовувати в гаражі. В гаражі? Так, я бачу таких, Аж цікаво, що це слово? В гаражі. Ну, більше це таке, не знаю, це більше таке кухонне приладдя, кухонна ємкість. Нехай буде так. Нехай так, буде так. Є, добре. Давайте, ваше слово. Наше слово наступне – це хвища. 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 Ой, цікаво. Скажу вам таку річ, таке речення. Дуже часто, коли приходить осінь, у важку погоду – хвища, хвища. Що ж це може бути? Хвища, хвища. Так. Це вітер віє? Майже. Це сильний дощ. Так, у центральній Україні можна називати, що кажуть, а ми ж зразу відгадуємо, так? Так. Ну, ми ж відгадуємо, так. А я так думаю. Добре. А слоїк ви відгадали? До речі, на вашу думку, що це слоїк? Слоїк, я думаю, знаєте, є от аптечна така ємкість, і є, мабуть, кулінарна, де зберігають чай. Ще також вона така скляна і схожа на... Таня, твоя версія? Я взагалі думала, що це просто накладати ще слоями. Що ми робили? Що це діє слово, так? Ми... Яна, ти привідкриваєш цю завісу? Ну, до речі, насправді слоїки можна в різних цілях використовувати, щось із слоями накладати туди по-різному, тому що це зазвичай ось така, знаєте, пластикова ємність, куди можна дати, наприклад, чоловіку обід, покласти щось. Насправді ні, Яна, слоїк – це банка, це скляна. Скляна банка. А я називала це інакше. В принципі, якщо суп, то можна дати чоловіку обід. Так, у слоїку. В гаражі також можна використовувати. Звичайно. Але як же, ця капуста в чому? В слоїку і погреб? Так, так. Це універсальна річ. Отак от, Яна. Ну, виходить, я теж не знаю свою гвару. Гаразд, я тоді буду... Просто ти Чорнограда, я Самбера. От і все. Давай наступне слово. Але розповідаємо про львівську гвару. Отже, андрути. Це теж наше таке львівське слово. Ви, коли ходите, до речі, десь, можливо, в кав'ярні, в кафе, там можете побачити в меню андрути. Так. Що це на вашу думку? Андрути. Це солодощі. Почнемо так. Так, це солодке. Так, це солодке. Легше не стало. Не знаю, можливо, це млинці, я так думаю. Близько. Вони більш хрумтячі. Хрумтячі, я здаюся. Вафлі. Вафлі, це вафлі. Дійсно, це вафлі, андрути, це вафлі. Я маю один бал. В нас традиційно їх звичайним молоком перемазують, і ось виходить така вафлі. Такі хрусткі, різнокольорові ще були колись. Тобто сьогодні ми йдемо куштувати. Андрути. Андрути. Так, ваше слово. Наступне слово, доволі таки цікаве, це кура. Кура? Кура. Є таке в українське слово, як курить. Тобто десь там чи пил курить, і є ще зимою курить. Що зимою може куріти?
ось здавати таку курицю. Це може бути от з димаря якраз і пара. А, ні, до бодора це не має значення, але насправді кура це в центральній Україні так називають заметіль. Коли дуже велика заметіль, то кажуть кура курявить. Тобто так само, як і з хвищ-хвище, так само і з кура. Соромно, але я також не знала. Так, одне останні зараночку так обмінювалося, але я для мене ці слова дуже звичні. В центральній Україні по селах їздячи, я їх дуже часто чую. Я не чула, щоб в селах так говорили. Це я серйозно вам кажу, для мене ці слова дуже знайомі. Окей, тоді наше слово, так? Наше слово, наступне. У нас є, не знаю, в мене якась така кухонна тема. Баняк. Баняк. Що це таке? Так. Ну, це така велика ємкість, так? Так, баняк, мабуть, трішки нам знайомий, тому що баняк це ми бачили неодноразово. Сьогодні бачили його. Так, сьогодні. Знаєш, колись давно львівські батяри, ну були такі різновид львівських хуліганів, могли дати комусь в баняк. Це ще один різновид цього слова. Так, це ще один різновид цього слова. На вашу думку, що це таке баняк? Ну, мабуть, все ж велика ємкість є, чи можливо навіть діжка, я чисто так думаю. Швидше це каструля. Каструля, так. Баняк. Велика, каструля. І дуже часто в нас справді використовують, саме називають не каструля, а баняк, кажуть, там, де щось готують, борщ, наприклад. А іноді ще бабусі можуть так на своїх нічемних внуків говорити. Ти баняку. Ти баняку. Ти баняку, ти. Цей. Наступне слово. Треба взяти. Так, наступне слово, воно вже більше, мабуть, простіше буде розгадати, але хто не знає, реміняка. Реміняка? Реміняка, так. Це ремінь, можливо, пасок. Так, пасок, саме так. Реміняк, Віра. Так, але його так... Як візьму дам тобі реміняка. От саме звідси воно і пішло. Так, це слово знайоме кожному хлопцю з дитинства, розумієш? Так, за будь-яку то погану справу отримуєш від батька ремінякою. Тому я думаю, так, це слово знайоме, тому це пояс. Реміняка. Добре, тоді наступне слово наше. Я думаю, Яна, твоє вже не моє. Давай моє. Це, до речі, теж... Я просто не знаю, як підійти мої слова. Все про свої. Отже, наступне слово пов'язане, мабуть, із такою ось погодою дощовою. Це баюра. Баюра. Баюра, ось воно утворюється. Це плащ? Баюра, ні, це більш таке природнє явище. Коли ага. Погана погода. Можливо, град. На землі утворюється після дощу, але... Калюшка? Ні, калюш, до речі, теж є. Калюша теж є, а баюра це більш таке густіше. З грязюка. Болото. Так, по суті, так, баюра – це болото, і ще в деяких регіонах нашої прекрасної Львівської області баюру використовують зовсім по-іншому. Слово каже, от пішов, напився баюри. Тобто це... Ну, розуміють під тим словом алкоголь, розумієте? Ага. Особливо після баюри можна отримати в баняк. От і все. Це ремінякою. І ремінякою. Добре, наступне слово у нас є під назвою «зобува». Зобува? Зобува, так. Зобува. Зобува. Це якийсь прикметник? Чи це... Зобува, Таня в шоці, Вова, де ти знайшов ці слова? Це іменник. Для тих, хто ходить в Черкасах на базар, ті знають, що таке зобува. Це коли щось забув десь? Ні, на базар, Вова сказав, на базар, так, на базар, прикріплюємось до теми торгівлі, можливо, так? Зобува. Можливо, це, можливо, торгуватись? Може, знижка іменник, якась? Іменник, я підкажу, це іменник. Іменник. Зобува, це, можливо, прилавок? Ні. Це, можливо... До речей, речі, які можуть продаватися на базарі, що може бути на зобува схоже? Це взуття? Взуття, вірно. Так, зобува, це взуття. Взуття. Зобува, цікаво. Яна? Так, ну, гаразд. Наступне слово, якраз, не знаю, мабуть, це буде вже підказка, але ми про це вже говорили, калабаня. Що це? Калюжа, так, калабаня. Калабаня, добре. Є навіть, я знаю, пісня така про калабаню. Я думала, що є баня, я впала, калабаня. Калабаня. Так, наступне. Так, є в мене тут ще одне словечко під назвою сапетка. Сапетка? Це, так. Можливо, сапка? Ні, сапетка. Mm-hmm. Так, я скажу, що ну, сучасна молодь вже навіть її це слово мало вже знає, чи вживається. Але для тих, хто від'їжджає на дачу чи до бабусі в село, ті знають, і бабуся може вам часто сказати, бери сапетку і ходімо зі мною. Будемо збирати сумка. І так далі. Що може бути схоже на сапетку? Сапетка, ну кошик, можливо. Це. Так, це велика корзина. Сапетка велика... – це велика корзина.
Сапетка. Ти був в Черкасах теж прожився. Бовдур, хвища, кура, ременяка, зобува, сапетка. Я вже майже свій. Все, я міняю європейську на черкаську. І останнє слово. В тебе так, є ще слово? Є, так, в мене ще два слова є. Чи ти хочеш своє поставити? Ти знаєш відповідь до нього? Я не знаю, як ти будеш зараз слово. Добре, слово, яке називається бамбетель. Бамбетель? Так, бамбетель. Взагалі варіантів немає. На чим асоціюється? Бамбетель. Бамбук там є? До речі, ні. Бамбетель. Ну, це перш за все бамбетель. Ти, я не знаю, як пишеться, навіть розумієш. От і все. Ну, перш за все, це меблі. Тобто це меблі, які швидше використовували. Зараз вони практично не використовуються. Вони зроблені такі трішки зручніші, можна так сказати. Я не знаю, можливо, м'які меблі? Зовсім інша протилежність. Так, а можливо, якісь механізми чи приховані меблі? Це бамбетель, це дерев'яний диван, дерев'яна лавка. А-а-а. Тобто вона швидше така більш дерев'яна. Вона ніколи... Софа. Так, софа, можна так сказати. Угу. Вона ніколи не була зручною, вона просто дерев'яна. От і все, Яна. Такі лави, так, часто використовували раніше в школах, мабуть. Такі. Так, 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 угу. Так. І це бамбетель. Друзі, хто не знав, це бамбетель. Як потрібно це називати. І на вулицях у нас бамбетель. Так, ну що, у нас у вас ще є слово? Чи вже все завершилося? Та, не знаю, у нас, мабуть, таке ще слово залишилося просто більш відоме. Можливо, такий швидше прийменник. Замість але кажуть но. Но? Так, но. От, тому, можливо, це для центральної країни трішки відомо. Так. Ну, на Закарпатті каже айно. Айно, так, ось. Яна, давай, і твоє останнє слово. Ну і на завершення буде слово бараболя. Бараболя, картопля. Так. У вас теж так кажуть. Так, відоме слово. От знайшли спільне слово. Друзі, що поєднує Львів і Черкаси? Бараболя. І тепер квашена капуста до бараболі. Так, бараболя. Ну, безпосередньо, ми вже можемо рахуватись своїми в Черкасах, і в останній також можу рахуватись своїми вже у Львові. Тому що ми знаємо, повірте, якщо у Львові скажете, у вас є бамбетель, де присісти, все. Ви справжні львів'яни, вам дають прописку, паспорт з львівською пропискою, поселяю вас на Сихов, і все, ви справжні львів'яни. А якщо прийти ще зі своїм баняком наповнений чим? Головне не отримати в баняк, а все решта добре. Отак от.